Випила з другого поверху недобудови у Ковалівському парку 14-річна кропивничанка. О пів на першу ночі дівчину привезли в обласну клінічну дитячу лікарню. Вона була в свідомості. Наразі знаходиться в хірургічному відділенні під наглядом нейрохірурга. Дівчина має стабільний стан та нормальне самопочуття, кажуть лікарі. У дівчинки закрита черепно-мозгова травма, перелом затилочної кості, апоневротична гематома затилочної області і переломи в грудному і поясничному відділах позвоночника. Прогнози благоприятні, але сроки лечення ніхто вам не скаже. Близько півсотні людей травмувались із середи через ожеледицю у Кропивницькому. Лише за останню добу до міського травмпункту звернулись 30 пацієнтів. Більшість – люди літнього віку. Найчастіше після падіння містяни отримують переломи рук і ніг. У нас є травми, які називаються типічні. Да, це переломи лодижок, це переломи лучових костей, тобто лучезап'ясний сустав. Це найбільш часті травми. Беречься надо. Беречься, смотреть под ноги и не спешить никуда. 5 автівок буксирували зі снігових заметів минулої доби рятувальники Кіровоградщини. Про це розповіла речниця Служби надзвичайних ситуацій в області Оксана Мачак. Дві машини застрягли в Новоукраїнці, по одній у Маловисківському та Новгородківському районах. Також витягли зі снігу автомобіль швидкої допомоги у селі Грузьке Кропивницького району. Рятувальники першого державного пожежно-рятувального загону міста Кропивницький одразу ж прибули на місце події і відбуксирували швидку на безпечну ділянку дороги та автомобіль продовжив рух. Облаштувати безготівковий розрахунок у громадському транспорті Кропивницького. Таку петицію ініціював кропивничанин Павло Чуб. Наразі її підтримала третина від необхідних 450 підписів. В засобах масової інформації пройшов такий слух, що будуть піднімати тарифи на проїзд в громадському транспорті. І в мене, так би мовити, виникла така ідея, чому б і ні. Тому що, на мій погляд, облаштування такої системи повинна була бути ще багато-багато років тому. Мало того, я коли репостив в пабліках, було дуже багато і коментарів, і лайків з цього приводу. Тому, я думаю, ця тема дуже цікава містянам. Сплачують за проїзд за допомогою мобільного додатку на окремих маршрутах наразі жителі двох міст обласного значення – Знам'янки та Олександрії. Оплату по QR-коду там запровадили ще 3 роки тому. В цілому по Україні електронна оплата функціонує у 21 місті. Приватбанк готовий сьогодні впровадити електронні квитки у міському транспорті Кропивницького. Поки ми не отримали жодної відповіді. Нам не відмовили, але і не дали добро. Приватбанк безкоштовно для влади, для транспортних перевізників встановлює обладнання. Тобто це посттермінали, це валідатори або це QR-код. Ми здійснюємо його обслуговування, ми здійснюємо програмне забезпечення. Користуватися безготівковою оплатою у транспорті поки готові близько 20% пасажирів, розповів начальник міського управління транспорту Віктор Житник. Ми все рівно до цього прийдемо, повірте. Ми напрацьовуємо оптимальні схеми, бо схем роботи цього обладнання дуже багато. Схема Приватбанку, я вважаю, найоптимальніша. Ми беремо, тобто комунальне підприємство бере в оренду валідатор, сплачує 500 гривень оренди кожного місця за цей валідатор. Вони їх всі обслуговують, програмне забезпечення їхнє. Чи існує необхідність у запровадженні електронного квитка, ми запитали у кропивничан. Саме мені було б незручно, тому що я пенсіонерка, і я їжджу безплатно. Можна зробити, як в таких автобусах або тролейбусах нового зразка, але в маршрутках я не знаю. Це, мабуть, буде нелогічно. Если как вот это электронное, которое как прикоснулся просто, и оно сняло. Все, он видит, что деньги прошли. И он все спокойно едет, а не вот это отвлекается. Це дуже було удобно, ну, тому що буває, коли я в магазин хожу, там треба, ну, з карточкою, ну, і буває, що знімаю гроші, щоб поїхати на громадському транспорті.
Самі ж перевізники таку ідею схвалюють, проте наразі вважають її реалізацію нерентабельною. Адже додаткові витрати на обладнання та сплата відсотків битимуть по гаманцях самих пасажирів. Був присутній при обговоренні цього проєкту, то все питання загострилося саме на цьому проценті, тому що вони кладуть процент на весь, скажімо так, наш тариф, а в цьому тарифі закладено і паливо, і зарплата. Замовник перевезень не хоче, щоб цей тариф був здорожчений на 10%, а хоче, щоб це було за рахунок підприємств. Та все ж представники влади і самі перевізники прогнозують, електронна сплата за проїзд та автоматичний облік пасажирів запрацює у Кропивницькому у найближчі 2 роки. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. Новий рік за старим стилем зустрічали сьогодні в обласному центрі народної творчості. Щоб сповнилось сенів року, старим вас із новим роком. Під час старого нового року прийнято відзначати День Меланки та Святого Василя. Меланка в уявленнях наших предків – невміла господиня, тому у виставі її жартома грає чоловік. Водити козу на старий рік – обов'язковий обряд. Рогата тварина уособлює родючість та багатство. Тематичні вистави учасники хору «Горлиця» грають уже півстоліття. У такий спосіб намагаються зберегти глибинні українські традиції та популяризувати їх серед сучасної молоді. І ми завжди хочемо показати ці традиції нового, старого року у своїх виступах. Люди з задоволенням це дивляться. І тому це для нас справді свято. Ми вже так привикли. Протягом, я вже не пам'ятаю, минулому році нам було 50, і протягом цих 50 років Горлиця пропагує українську народну пісню на свята і так само на старий новий рік. 14 січня починають співати щедрівки, у яких зичать вдалого року та славлять господарів. Співають їх аж до водохреща. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, 15 січня прогнозується хмарна погода та невеликий сніг. На дорогах – ожеледиця. Вітер північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області вдень та вночі температура повітря становитиме від 4 до 9 градусів морозу. У місті Кропивницький вдень та вночі температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів нижче нуля. Радіаційний фон по місту становить 14 мікрорентген на годину.